Мої вітання, 16 листопада. Я вітаю своїх колег зі святом телебачення та радіо. Як завжди о цій порі Майдан ТБ, я, Юлія Гончарова, вітаю до нашої студії. Завітав адвокат Денис Бугай. Говоримо про головні питання. Пане Денисе, я вас вітаю. І в першу чергу мені б хотілося поговорити про яким має бути юрист та адвокат майбутнього. Я знаю, що ви для студентів недавно провели лекцію. Тож, скажіть, якими головними критеріями має він володіти? Доброго дня. Ну і дозвольте мені привітати вас зі святом. Дякую. За це чудове телебачення і радіо. Це просто фантастика, це певна якась сказка для нас, як це казка для глядачів та слухачів. Повертаючись до питання, да, яким має бути юрист? Декілька критеріїв. Перш за все, це професіоналізм. Дуже часто ми чуємо, що в корумпованій державі професіоналізм не ціниться. Це неправда. Всі топові юристи, всі найкращі юристи – височезні професіонали. Професіоналізм. Наступне – це питання етики. Тобто юрист має бути дуже етичний в своїх відносинах, відносини з колегами. Третє – це певні ділові якості. В сучасному світі сучасний юрист має вміти говорити, комунікувати з медіа, писати тексти, навіть іноді написати прес-реліз. Тобто ці якості є обов'язковими. І, на мій погляд, головне – це бути готовими боротися за свого клієнта до кінця, відстаювати свою правову позицію, незалежно від того, чи ти в залі судів, чи в кабінеті у слідчого, чи на переговорах з юридичних питань, укладаючи якусь угоду. І неважливо, на 100 гривень ця угода чи на мільйон доларів. А от якщо, наприклад, закінчили студенти 5 курсів, 6, там далі щось вони пройшли, так, аспірантуру, наприклад. От дуже часто буває так, що без стажу має бути досвід роботи там 1-2 роки. Ну, а як потрапити студенту після вузу одразу на якусь там посаду? Ну, дивіться, ці проблеми є дві частини. Перша – це проблема нашої освіти, що, на жаль, вона дуже теоретична і не має зв'язку з практикою. Да, в Європі студент-юрист, виходячи вже, ну, як скажемо так, на ринок, да, в нього є вже дуже багато практики, і взагалі система освіти побудована таким чином, що він практикується, він готовий сідати і писати документи і давати певні консультації. Але то реформа освіти, зараз там дуже багато відбувається, будемо чекати змін. Де сьогодні студенту знайти роботу? І це можливо, от, користуючись нагодою, от якщо нас дивлячись студенти-юристи, я кажу, що колеги, не сидіть на місці. Є дуже багато стажувань, які зараз відкриваються, юридичні компанії, адвокати, вони готові брати на півроку, безкоштовно, компенсуючи, можливо, якісь невеликі затрати молодого юриста, студента, який буде допомагати в роботі. Це вже певний досвід. Друге, дуже часто має значення взагалі досвід роботи. Тобто неважливо, навіть якщо юристом. Роботодавець хоче побачити людину, яка вже пройшла якийсь шлях, яка вміє працювати, будувати відносини з колегами, розуміє, що таке вчасно прийти на роботу, розуміє, що таке доручення, розуміє, коли роботу закінчити. Тобто достатньо навіть мати досвід праці в Макдональдсі для того, щоб претендувати на роботу юриста. Дуже багато різних громадських студентських організацій, які надають різного роду практичні школи, стажування. Тобто всі ці можливості зараз є достатньо широкі, головне їми користуватися. Ми, звичайно, ми рухаємося в Європу, хочемо отримати безвізовий режим, але з тією владою, яка у нас зараз, ми виступаємо просто посміховиськом. Ну, не про це. Ви спілкуєтеся з студентами, дуже багато читаєте лекції, звичайно, вони ставлять вам якісь певні питання. А от ви питання студентам ставите, щоб побачити, чи гідні та якісні кадри у нас зростають в Україні? Я вам скажу чесно, що задавати питання студентам – це таке ж задоволення, як в них не відповідати. Да? І дуже цікаво, коли ти задаєш питання одні і те ж саме, але в динаміки 2-3-5 років навіть. Да? Коли ти задаєш питання, і от дуже мені яскраве питання, яке мені подобається, і я вірю в покоління нове, тому що десь років 5-7, коли я починав такі от практичні лекції до студентів в рамках Асоціації правників України, здав питання, хто вірить, що можна знайти класну роботу без блату, без грошей, і друге, хто вірить, що можна отримати західну освіту, от побуваючи тут в Україні, вигравши якийсь грант чи навчання. Піднімали одиниці руки. Сьогодні в аудиторії піднімають всі руки, і це мене безумовно тішить, що молоді студенти вірять в свої сили і бачать ті можливості, які є. Бо для молоді це головне можливість, да, щоб вони відчули, що вони самі щось можуть зробити.
і що від них щось залежить, щоб не збити оцей напір і бажання молодості рухатись вперед. Ну, а я буду вірити і наші громадяни, і ви також в те, що у нас все ж таки зростає справді гідне покоління того, щоб просувати нашу правову та судову систему. Так? Ну, а зараз я пропоную перейти до теми, яку ми будемо обговорювати, яка буде дуже цікава нашим громадянам. Я пропоную поговорити про Інтерпол. Скажіть, як українські громадяни потрапляють до списку і як вони звідти зникають? Ну, я думаю, що останні роки тема Інтерполу стала актуальною. Да, і якщо провести якесь опитування, що ви знаєте про Інтерпол 2 роки і сьогодні, то ми побачимо, що громадяни більш обізнані, що таке Інтерпол. Це стало таке повсякденне, ми чуємо в новинах, чуємо в різних репортажах. Да, ну і перше питання, що таке Інтерпол? Це глобальна база, в якою там 190 країн приймає участь, які ділиться інформацією з приводу злочинців, які вони шукають. А як потрапляють громадяни в Інтерпол? Якщо у правоохоронних органів є претензії до громадянина, але не звичайна претензія, а саме підозра, тобто правоохоронний орган офіційно когось підозрює в чиненні злочину, повідомив про це громадянина, навіть іноді поштою, але це спеціальна процедура. По-друге, якщо цей громадянин переховується від правоохоронних органів України, у правоохоронних органів є можливість звернутися до Інтерполу і сказати, ми шукаємо громадянина Петренка там, і так далі, якогось там. І якщо він з'явиться десь у вас в країнах, ми просимо його затримати і розглянути питання щодо його повернення в Україну. Але не всіх повертають. Угу. А чи завжди особа, яку шукають, отримує оце, як ви кажете, повідомлення про те? Не завжди отримує. Іноді особи переховуються, то вони його не отримують. Тому правоохоронні органи надсилають їх поштою. Да? Угу. Як правило, вони це ще супроводжують якимись публічними заявами. І є ще одна головна умова для розшуку в Інтерпол. Правоохоронні органи звертаються до суду для отримання ухвали про доставку зазначеної особи до суду з метою обрання запобіжного заходу. Ну, тобто там арешт, домашній арешт чи застава. Тобто мають бути такий пакет документів, які Українське бюро Інтерполу аналізує і відправляє вже до Франції, в Ліон, де знаходиться штаб-квартира. А як потрапляють до списку, ми зрозуміли. А як вони зникають з цього списку? Ну, знаєте, немає там нічого казкового чи, скажімо, чарівного. Да? Тобто зникнути з списку можливо лише по певній процедурі. Да? І дуже багато кейсів, це випадків, які зараз смакуються, особливо щодо представників попередньої влади. Да? Тобто вони з'являлись, пропадали, знову пропадали. І дуже багато дискусій цього. Так от, як зникнути? Да? Тобто є можливість написати скаргу в Інтерпол. Інтерпол буде дуже довго бюрократично його цю скаргу розглядати і може виключити з списків. Але в яких випадках? Коли Інтерпол прийде до висновків, що істинна причина розшуку цієї людини – це не кримінальна відповідальність, а, наприклад, економічно забрати бізнес. І такі випадки є. Політична, тобто переслідується через злочин, насправді якийсь політик. Да? Тобто і таких політиків виключали. І, до речі, от що цікаво, да? І виключали по політичні мотиви як Януковича, так і Яроша, коли його намагалась туди поставити Росія. І по політичних мотивах не ставили в розшук Коломойського, коли Росія намагалася його в цей список в Інтерпол поставити. Тобто, якщо економічна і політична є складова, і адвокати зможуть це Інтерполі довести, як ми згадуємо, професійні, з бажанням працювати, то, да, дійсно, можуть Інтерпол зняти з розшуку, якщо він дійде таких висновків. Угу. А які от види вашої компанії співпраці з Інтерполом? Ну, розумієте, співпраця взагалі з Інтерполом – це співпрацюють іноземні компанії, да, якщо українські юристи вже з них комунікують, і вже є такий певний група компаній за кордоном, які на цьому спеціалізуються. І в мене таке відчуття, що такі от громадяни України з попередньої влади так достатньо гарно їм помогли цим компаніям розвиватися, бо по моїм підрахункам, що стосується України, то Україна ведеться десь порядка 20 таких гучних і великих співпраць.
справ в центральному офісі Інтерпола. От окремо треба сказати, що іноді іноземні інші держави намагаються переслідувати українців і подають їх в Інтерпол, особливо як пострадянські країни, які, наприклад, переслідують наших бізнесменів. Да? Тобто, чому? Тому що в пострадянських країнах дуже розповсюджені от автократичні режими, і бізнесу з цими режимами було зручно будувати якийсь бізнес, але потім все змінюється, цей бізнес у них віджимають, і тоді влада цієї країни намагається бізнесмена нашого, скажімо так, створити йому, забрати його бізнес, а для того, щоб він в країну не приїжджав, подати його в Інтерпол, щоб він сидів в Україні. Ну, а так як ми говоримо про пострадянські країни, то чи були випадки видачі отаких от громадян, затриманих осіб Інтерполом Україні? Так, Україні, по-перше, видачі, по-перше, ну, Інтерпол повертає громадян в Україну, і це відбувається, ну, достатньо часто для цього процесу, да? Тобто там 5 разів в рік видається, але треба пам'ятати, що питання екстрадиції – це довгий період. Ну, наприклад, якщо громадянина України десь затримали, в зв'язку з тим, що він в розшуку Інтерполу, йому, перш за все, пропонують, що ми можемо почати екстрадицію, тобто спеціальну судову процедуру, де у вас буде можливість обґрунтувати ваше небажання повертатися на батьківщину, оскаржити, да, довести, да, і тоді держава змушена в суді тієї країни доводити, чому ми хочемо цього громадянина екстрадувати і притягнути до кримінальної відповідальності. Але є випадки, коли пропонують погодитися, і громадянин, наприклад, розуміє, що там, що краще співпрацювати з слідством, повернутися в Україну, ну, настав цей період, вже зловили, то громадянин може погодитися і повернутися в Україну. І такі випадки... Так, бо такі бувають. Випадки, так. А от дивіться, якщо громадянин оскаржує, чи не йде це якимось таким певним відтягуванням часу? Розумієте, всі юридичні процедури, да, це певне відтягування часу, але давайте розуміти треба, що він оскаржує, знаходячись, як правило, в тюрмі тої країни, де його затримали. Да? Тобто це не самі комфортні умови для оскаржування. Але лише отакі довгі процедури і складні, вони забезпечують права людини. Розумієте, якщо не буде таких процедур, то це значить, що завтра якийсь прокурор вирішить в якомусь районі, що там ви залізли на межу його мами, наприклад, своїм тином, отакі примітивні. Да? І якщо не буде цих процедур, то він просто-напросто може використовувати цю владу, яку ми дали. Тому процедури не зашкоджують, вони зберігають загальний інтерес. Треба розуміти, що якщо є права у злочинця, у відвертого злочинця, і він може їх захищати, це значить, що у добропорядного громадянина теж є шанс захиститися в тому чи іншому випадку, в тому числі випадку, коли його звинуватили, ну, безпідставно. Ну, зараз ми з вами говоримо, і справді ми доносимо це для людей, щоб вони знали, як бути захищеними, або як загалом працює вся ця структура. Але якщо взяти наших політиків, то ми бачимо, як вони працюють, і загалом, скільки хабарів було взято, ніхто відповідальності за це не несе, ми говоримо про корупцію, то якщо говорити про наших чиновників і когось в Інтерпол, хто втік, ми знаємо, що дуже багато хто втік, і про пана Януковича ми дуже багато, і про його сина там, чи помер, чи не помер, як воно там відбувається. От. Чи з наших чиновників та високопосадовців хтось поданий у розшук Інтерполу? В Інтерполу дуже багато подання, да? Але були випадки, наприклад, якщо ми будемо відомого Іванющенка, наприклад, да? Він був в розшуку, потім був знятий, а потім знову з'явився. Чому так відбулося? Тому що закінчується термін, коли йшло розслідування справи, Інтерпол закінчується термін, адвокати повідомлюють, що термін закінчиться, його знімають, але Українська Рада порушила нову кримінальну справу, тобто розпочала нове кримінальне розслідування, і його знову поставили в Інтерпол. Янукович зник з розшуку Інтерпол з політичних мотивів. Тобто Інтерпол вважав, що він переслідується по політичних мотивів. Богатирьова з таких же самих мотивів була знята з Інтерпола. Оніщенко, відомий депутат, досі не поставлений на розшук в Інтерполі. Чому?
Ну, правоохоронці наші кажуть, що із-за того, що він депутат, і начебто в Інтерполі існує спеціальна процедура постановки на в цю карточку, отримує в цю базу депутатів. Ну, я вам скажу відверто, вони тут трішки лукавлять. Оскільки, ну, скоріш за всього, що пан Онищенко, я не знаю, застосував процедуру попереднього повідомлення Інтерпол, якщо тебе будуть розшукувати. Ну, наприклад, якщо ти вважаєш, що держава незаконно тебе переслідує, наприклад, з бажанням забрати бізнес, чи за твої політичні погляди, за свободу слова дуже часто в інших країнах відмовляють видачі громадян, які відстоювали свободу слова. Ну, наприклад, там в азіатських країнах дуже журналісти, наприклад, змушені емігрувати в інших країнах. Так от європейські країни їх не видають, навіть як ну із-за того, що вони вважають, що але давайте повернемося до Онищенка. Так. Так, от пан Онищенка, він, судячи з усього, зробив таке попереднє повідомлення Інтерполу, що я вважаю, мене переслідують, і ви скоро отримаєте інформацію про розшук. І в таких випадках в окремих Інтерпол не ставить в розшук, поки він не розбереться. Оце що стосується Інтерполу. А наші правоохоронці кажуть, що якась особлива процедура про депутатів. Ну це неправда. Ну бачите, це вже лукавство є. І на такому прикладі ми можемо побачити, і кожен депутат може з таким от стикнутися. І це вже ж про що? Це буде ще більший маразм в країні відбуватися. Професіоналіст, давайте тоді, якщо ми не хочемо, щоб процедури законні використовувалися злочинцями, хоча ми не знаємо, злочинці вони чи не злочинці. Для мене злочинець – це вирок суду, да, як для адвоката. Але якщо суспільство хоче, щоб ніхто не використовував ті чи інші інструменти не за призначенням і, скажімо так, не з благими намірами, треба професіоналізм прокуратури і суду. Тобто треба для того, щоб колеги наші, які працюють в прокуратурах, які працюють в українському бюро Інтерполу, були професіональні і професійні добропорядні. Якщо вони будуть професійні добропорядні, то повірте мені, злочинець не зможе використовувати ці процедури і таким чином уходити від відповідальності. Так, як торкнулися питання прокуратури та суддів, ми бачимо, що дуже багато їх заміняють. Та є чи правильно в такій великій кількості їх заміняти? Та чи є справді гідні кадри, які пройшли оцю атестацію, щоб постати на місце тих, так би мовити, старих суддів? Ну, треба розділити от нам реформу прокуратури, поліції, суддів і антикорупційного бюро. Да? Знову-таки, можливо, це час цікавої дискусії, але якщо бути коротко, я не можу сказати, що ми досягли в цьому успіху. Разом з тим, хочу сказати про дуже цікаві події, які зараз відбуваються в судовій системі, і там є шанс на зміни. 30 вересня у нас стартувала велика судова реформа, і що зараз відбувається? Дуже цікава річ, яку не було в жодному з країн світу. Сьогодні триває конкурс на суддів Верховного суду України. Адвокати, науковці і судді, які мають 10 років стажу, сьогодні мають можливість, і ще найближчі 10 днів мають можливості, подати себе на конкурс суддю Верховного суду. Що таке Верховний суд? Це суд, який фактично встановлює певні напрямки руху судової системи. Це суд, який може виправити помилку суду першої інстанції чи апеляційної інстанції. Якщо ми в березні місяці, як передбачає реформа, отримуємо новий Верховний суд, який буде складатися з професіоналів, з добропорядних людей, до речі, для того, щоб вони були добропорядні, закладені дуже великі зарплати для них, реально дуже великі, які відповідають цим стандартам, то ми отримуємо потенційно справедливий суд. Ми отримуємо шанс, що суди у нас почнуть працювати чесно і професійно. Ну, я оптиміст, я буду вірити. Я дуже, виступаючи в студіях, спілкуючись, я бачу цей песимізм, ці посмішки, недовіри, але все-таки сподіваюся. Ну, ви можете зараз виступити гарантом того, що у нас є справді некорумповані судді, які гідні представляти нашу країну і справді боротися з корупцією і судити. Є, не всі, але є. Є. От є багато порядних людей, які дійсно порядно і чесно виконують свою роботу і живуть дуже скромно. Да, ми бачимо в ефірах, ми бачимо, як гарно працюють журналісти, які показують нам якісь недоброчесні вчинки суддів, да, якісь маєтки, які можуть там порівняти з розміром, зі школою, да, і якісь дуже коштовні автомобілі, великі об'єми готівки. Але є колеги, які живуть достатньо скромно, відповідно своїм доходам, і дуже сумлінно ставляться до своєї роботи. Ну так, ми зараз не про виливання бруду говоримо, про ті шикарні маєтки, так? Ми говоримо про те, чи є такі судді, і ви кажете, що їх небагато, але вони є. Та чи дасть оця влада, яка зараз у нас існує, корумпована влада, я не побоюсь цього слова сказати, отаким от добропорядним та доброчесним суддям стати до влади та працювати?
Ну, я думаю, що тут має сказати слово вже суспільство і професійні спільноти. Да? Тобто нам треба навчитися розмовляти з нашою владою. Точніше, ну, ми їх найняли на роботу, да? І нам треба розуміти, впливати на них. Да? Тобто ми можемо впливати. Історія України показує, що народ дуже ефективно вміє впливати, але в такий достатньо революційний спосіб. Да? Але нам треба навчитися якось керувати цією владою. Я скажу, це складний процес, але треба боротися, бо це наша країна, нам з вами тут жити всім разом. І суспільство має прийти до цього, але не революційним все ж таки методом. Який має бути метод? Щоб не виходити знову на Майдан і щоб все ж таки люди розумієте, не були. Тобто я зараз буду розказувати про інструменти, які існують, і буду бачити знову посмішку і невіру, але все-таки скажу про ці інструменти. Це, якщо ми говоримо про реформи в якійсь конкретній галузі, це безумовно формування професійних спільнот, громадських організацій, які спеціалізуються на цих питаннях, наприклад, Асоціація правників України. Ми в питаннях судової реформи, в питаннях прокуратури займаємо дуже активну, іноді агресивну політику з точки зору відстоювання певних принципів. Якщо ми говоримо загалом про державу, це безумовно через політичне будівництво, через участь політичних партій, тільки щирих, справжніх політичних партій, через участь акцій прямих дій, наприклад, мітингів. Але коли сьогодні я бачу мітинги там проплачені, коли бачу, коли люди не можуть пояснити, навіщо вони туди прийшли, коли вони є відеокамера, колеги ваші знімають, як вони тримають по 120 гривень, це не акція прямої дії. Це обман, і я взагалі за прибічник вважати це злочином. Провокація в одним словом. Провокація, так. Хоча на вулицю люди мають виходити, відстоювати ці права і не соромитися. В Європі по будь-якому приводу акції протесту. Як тільки влада натякне, що вона щось думає навіть, щось зробити, люди зразу натякають владі, хто головний в хаті. Повертаємося до Інтерполу, адже ми ще не все обговорили. Існують різні кольори карток. Червона, так. Жовта. Розкажіть нам про ці кольори. Так. Система Інтерпола має таке забарвлення, такі веселки. Да? Тобто є певний рівень питання, скажімо так, і воно називається картками і кольором. Перше, це червона картка, така саме серйозна, це коли особу розшукають, і якщо така особа є, в неї стоїть червона картка, це значить, що її на кордоні треба затримати і почати процедуру розбирання екстрадиції. Тобто її треба затримати, її спеціальне приміщення переміщують і позбавляють волі. Це от червона, це коли розшук відбувається. Є, наприклад, жовта картка. Жовта картка – це коли розшукується безвісти особа, яка безвісти пропала. Тобто це не злочинець, але пропала особа, і якби країна каже в цьому світі, що у мене пропав такий-то громадянин, ми його шукали всередині, не можемо знайти, ми не знаємо, де він, ми його розшукуємо для того, щоб просто знайти, зрозуміти, чи є він живий, здоровий. А скільки часу на таку картку дається в розшук людини? Ви знаєте, тобто, ну, я так думаю, що можуть роками такі картки висіти. Угу. Да? Є блакитна картка, наприклад, це коли збирається якась особа цікава для кримінального розслідування, ну, наприклад, свідок, він володіє якоюсь інформацією, можливо, якимись певними знаннями, але не є підозрюваним, тобто його не вважають злочинцем, але він потрібен для слідства, комунікувати з ним. Слідство не може його знайти, воно його теж подає в Інтерпол і дають таку блакитну картку, і в такому випадку Інтерпол цю людину не затримує, нічого не робить, він просто інформує Україну і каже, що громадянин такий, якого ви шукаєте, хочете з ним поспілкуватися, він знаходиться там та там. Ну, тобто, простими словами, це може бути людина, яка особистість, яка, наприклад, йде до суду і має щось говорити проти когось, так? Її захищають також. Ну, вона отримає свідок. Я не можу сказати, що це захист, його шукають, тобто його не можуть знайти, щоб тобто допитати. Да, але він дуже важливий, да, але він дуже важливий, і його шукають для того, щоб опитати його, скласти протокол допиту. Було правопорушення цієї особою зроблено? Не, він знає щось. Він щось знає, він був свідком чогось, про якийсь злочин. От так, він не звинувачується в злочині. Він просто щось знає. А якщо людина боїться сказати, от вона щось знає, але вона боїться, тому що давайте тепер роз'яснимо, тому буде дуже цікаво. І чи блакитна картка такої? Ні, це буде цікаво нашим телеглядачам, да? Тобто якщо вас викликають в якості свідка, тобто в правоохоронні органи, що це значить? Це значить, що на думку слідчого ви володієте якусь інформацію, яку він хоче від вас отримати. У свідка є обов'язок з'явитися,
і дати таку інформацію. Mm-hmm. І ви навіть не можете відмовитись від віддачі показів. От підозрюваний, він може сказати, я не хочу з вами спілкуватися, розслідуйте злочин, вважаєте, що я злочинець, розслідуйте і передавайте в суд. Свідок відмовитися не може. Разом з тим, є стаття 63 Конституції України, це така дуже прогресивна стаття, яка, ну, вона взагалі з'явилася в Сполучених Штатах, так звана п'ята поправка. Це коли особа каже, я не хочу відповідати на ваші питання, оскільки я вважаю, що ці питання, відповіді будуть використані проти мене. Ну, тобто, ви даєте якісь свідчення як свідок, а потім слідчий вам каже, ну що, дякую, тепер ти підозрюваний. І от тобі підозру на базі ваших свідчень. Тобто, закон вас в цьому випадку захищає. Тобто, якщо ви вважаєте, що ваші покази можуть бути використані проти вас, ви кажете, стаття 63 Конституції, цього вже достатньо, щоб вам питань цих не задавали. Угу. Картки скінчилися? Кольори? Ні, картки не скінчилися. Да, веселка, я ж кажу. Є ще така зелена картка, це коли країна інформує інших країн про потенційного злочинця. Ну, наприклад, хтось, ну, таки, знаєте, дуже вори в законі, да? Тобто, от є така на пострадянському такий термін, да, і він, і ці люди є в базі, там, і вони вважаються потенційними злочинцями, і про таких осіб повідомляється, їм дається зелена картка. Для чого? Для того, щоб, коли він приїжджає в якусь країну, щоб правоохоронні органи просто звернули увагу. Тобто до вас приїхала потенційна там небезпечна особа. Є такі фіолетові картки, які розповідають про злочинні схеми і про можливу зброю, да, що от якщо з'явився, перетинається кордон такої-то людини, це може бути злочинна схема. Наприклад, особи, які підозрюються в міжнародних злочинних групах, пов'язаних з торгівельною зброєю. Тобто, за ними правоохоронні органи спостерігають, підозри реальної немає, вони не можуть ще сказати, що він злочинець, але вже є якась сукупність факторів, і ну, це достатньо виключні випадки, коли такі фіолетові картки з'являються. І все. Ну, є чорна картка ще. О, до веселки не входить вона. Да, вона не виходить до веселки, оскільки така вона дуже специфічна. Це коли розшукуються трупи людей. Тобто, да, тобто це коли є необізнаний труп, і ніхто не може зрозуміти, як. І якщо це можливо міжнародний, то він вноситься в базу цю глобальну, всесвітню, для того, щоб визначити, хто це. Так, можливо, на території країни, так? Да, якщо ми бачимо, що іноземний, да, і так далі. Але як це використовується в практиці, мені невідомо. Я знаю, що така можливість просто є. А стосовно червоної картки, які найпопулярніші причини для відмови в розміщенні або ж у видаленні такої червоної картки? Ну, як я вже казав, перш за все, це політика да, у всьому світі. Наступне – це захист прав свободи і в тому числі віросповідання. Да, тобто, якщо особа, наприклад, там, православна людина, християн переслідується в мусульманському світі, чи, знаєте, якась альтернативна течія мусульманству, і його там, якщо його там казнять, особа виїжджає, не видають. Економічні дуже популярні. Особливо дуже люблять за економічні злочини шукати, ну, не за економічні злочини, під прикриттям неекономічних злочинів, да, бізнес такі розборки, коли держава намагається забрати бізнес, ну і ризик катувань. От якщо ми говоримо про правозахисників, яких і не видають, це із-за того, що Інтерпол реально підозрює, що якщо його видати, то в країні його будуть там катувати, мучити, знущатися. А чи існують такі країни, де Інтерпол не може дістати? Давайте казати відверто, що світ став дуже прозорим, транспарентним, тобто достань де завгодно, і роблять це значно швидше, і з кожним роком це швидкість цього збільшується, але є лише невелика кількість країн, наприклад, Північна Корея, там не працює Інтерпол. Всі будуть туди тікати. І такі дуже, да, дуже такі острівні країни, невеликі, які, ну, не в Інтерполі, а взагалі 190 країн, тобто весь наша кулька стала земна дуже маленькою. Дивіться, з дня незалежності, проголошення незалежності України почав працювати Інтерпол. Він на наступний рік, можна так сказати, вже після проголошення незалежності запрацював. Як ви скажете, ефективність в Україні Інтерполу, яка вона на даний момент?
Ви знаєте, треба оцінювати роботу Інтерполу з двох сторін. Перше, це коли Україна намагається знайти своїх злочинців, да? Тобто громадян України. Тут ефективність Інтерполу висока, але правоохоронних органів не висока. Тобто їм не вистачає якогось певного професіоналізму і, можливо, якогось бажання знайти. А інша частина – це коли ми видаємо злочинців, і тут працюємо достатньо ефективно. Якщо слідкувати за новинами за сайт Національної поліції, ви постійно ми чуємо, що видали такого-то громадянина іншої держави, знайшли в Україні, видали, знайшли в Україні, видали. Тобто працює достатньо ефективно, і Україна не є тією територією, де злочинці можуть переховуватись. Тобто система розшуку таких людей працює. Я думаю, що після нашого сьогоднішнього з вами ефіру наші громадяни та суспільство ще більше вже буде дивитися, кого де видали і зацікавиться цим питанням. Я вам дякую, що ви до нас завітали. А я нагадую, гостем програми був адвокат, президент Асоціації правників України Денис Бугай. Залишайтеся з нами. Дякую.